Москве снова о объявленном трехнедельном карантине. К счастью, в музеи пока ходить не запретили. Правда, пускают туда всего по 5 человек. Открытие выставки строгие и стильные. В Одесском худмузее, которую готовили 2 года, было и вовсе под угрозой отмены из-за карантина. На свой страх и риск организаторы стали запускать людей внутрь дозированно. Музей утверждает, что проводятся все необходимые меры по дезинфекции помещений. З моменту, коли було об'явлено карантин, ми ввели окремі заходи для того, щоб зробити відвідання музею більш безпечним. В музеї постійно кожні 30 хвилин обробляються всі поверхні, ручки, дверей і туалети антисептиком, антибактеріальними дезінфікуючими засобами. В нас постійно провітрюються приміщення, при цьому ми дотримуємося норм щодо збереження експонатів. Щоб не було протягів, це теж дуже важливо. На выставке представлены более 200 работ, которые были написаны в середине 20 века. Среди них картины Юрия Егорова, Вячеслава Токарева, Владимира Власова, Татьяны Яблонской и многих других. Кроме этого, посетители увидят фрагменты из фильмов 60-70-х годов, услышат музыкальные и поэтические произведения того времени. Посетить выставку можно будет до конца мая. Выставка сделана героическими усилиями кураторской группы. Нам допомагали одеські колекціонери, які предоставили роботи, нам допомагали наші партнери, які там, і ви бачите, стіни ми частково пофарбували, і ці портьєри повісили, і зробили якісь конструкції. Нам допоміг для майбутнього каталогу Інститут національної пам'яті пан Антон Дробович.